З мечами, щитами і під середньовічні співи сучасні вікінги вирушають у бій. Понад 1000 років тому тут, під фортецею Трелеборг, король Гарольд Синьозубий зійшовся у двобої зі своїм сином Свеном. А тепер біля руїн замку знов чути дзвін мечів, тупіт чобіт і бойові гасла. Участь у реконструкції битви беруть кількасот людей. В історії бій виграло військо Свена, який скинув свого батька з престолу і сам зійшов на трон. У постановці ж перемогу здобуває найбільш підготовлена команда. Тож до визначної битви учасники сумлінно готуються весь рік. Для того, щоб переламати перебіг битви, не потрібно багато. 10 людей з одного боку можуть змінити хід бою, але і 5 людей на іншому також можуть це зробити. Усе залежить від кількості гравців і досвіду. Ми багато тренуємося. Наша група тренується раз або двічі на тиждень, по кілька годин цілий рік. Ми докладаємо чимало зусиль. Епоха вікінгів – один із найважливіших періодів історії Данії та Скандинавії загалом. У цю добу сталося багато важливих речей. Засновували міста, поширювалося християнство. Деякі люди залишалися язичниками, але все ж відбувалася масова християнізація. Це період, який пов'язує нас з Європою набагато сильніше, ніж будь-який інший. Утім, життя вікінгів – це не лише завойовницькі походи та міжусобні битви. Під час фестивалю учасники також виконують скандинавські пісні й танці, влаштовують театральні вистави, змагаються у стрільбі з лука і виготовляють традиційні прикраси, які колись носили могутні воїни. Жінки прядуть вовну, з якої потім виготовляють одяг. Костюми для феєрії багато учасників також шиють вручну, як і їхні попередники багато століть тому. Це дуже довгий процес. Якщо жінки вікінгів хотіли пошити собі сукню, то на це йшла ціла зима. Треба було вичистити вовну, потім зробити пряжу, пофарбувати її, а тоді зіткати плаття. Це тривало дуже і дуже довго. Зрештою, сукня була готова, і іноді вона була єдиною на все життя. Фестиваль вікінгів у Трелеборзі – найбільший у Данії. Сама ж фортеця – один із 7 замків воїнів, які віднайшли в наш час. З них 2 – на території Швеції. Свої форти вікінги будували у вигляді кругових замків, які оточували ровом, обгороджували земляним валом і дерев'яним частоколом. Усередині ж було помешкання. Нині керівники музею домагаються, щоб цю та інші унікальні пам'ятки додали до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Я сподіваюся, що ця фортеця отримає статус пам'ятки ЮНЕСКО. Це приголомшлива пам'ятка архітектури і археологічний об'єкт, який абсолютно заслуговує на такий захист. Єдине, за що я переживаю, що якщо він потрапить до списку ЮНЕСКО, нам, можливо, не дозволять сюди приїжджати і дуркувати. Вікінги – це стиль життя. Учасники фестивалю – вікінги в серці. Вони шукають ярмарки і фестивалі, щоб побути разом. Коли ви живете як вікінг, то можете ні за що не хвилюватися. Якщо ви переживаєте стрес, як багато людей нині, просто станьте вікінгом і будьте щасливі до кінця життя. Наступний фестиваль вікінгів у Трелеборзі відбудеться за рік. А тих, хто хоче якомога швидше відчути дух цієї скандинавської епохи, запрошують до Норвегії. Там, на Лофотенських островах, уже 3 серпня почнеться не менш дивовижна вікінг-феєрія. Христина Катерина, 5 канал.